8,5 тисяч військовозобов'язаних звернулися до ЦНАПів Запоріжжя, аби оновити свої облікові дані, розповіла директорка департаменту адміністративних послуг міської ради Наталія Мила. Серед них і 24-річний Владислав Кравець. Чоловік каже, аби оновити дані, спочатку звертався до ТЦК, але через великі черги туди не потрапив, тож вирішив звернутися до ЦНАПу. Довжелезна черга з людей понад 80-100 осіб. Люди займають чергу о 7 ранку і о 5 вечора деякі навіть не встигають туди потрапити. Так як я людина працююча, вирішив спробувати оновити дані через ЦНАП. Ну, зараз чекаю наразі 1,5 години в живу чергу, тому що талонів на цей тиждень до ЦНАПу вже немає. В резерв плюс не пробував, не реєструвався, тому що мені потрібен безпосередньо документ. Хотілося просто отримати папірець, як людина старої формації ще. Для того, щоб оновити дані у ЦНАПі, військовозобов'язані резервісти та призовники повинні мати із собою паспорт, ідентифікаційний код і діючий номер телефону, розповідає Наталя Мила. Сама процедура займає до 15 хвилин, а після людина отримує витяг з реєстру або військово-обліковий документ з QR-кодом, який містить дату проходження ВЛК та інформацію щодо відстрочки від призову і мобілізації. Отримати військово-обліковий документ у ЦНАПі стало можливим з 18 червня. Адміністратор запитує всі необхідні дані, формує засобами реєстру документ. Якщо там не повна якась інформація в Державному реєстрі військовозобов'язаних, в цьому випадку формується витяг, на ньому проставляється печатка і підпис адміністратора. Якщо у людини все в порядку, в такому випадку за останніми змінами в постанові уряду тепер формується електронний військово-обліковий документ. Окрім ЦНАПу, уточнити свої дані військовозобов'язані також можуть через застосунок «Резерв Плюс» та в ТЦК та СП, каже заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Ми кажемо саме про зобов'язання, яке було новацією, новелою мобілізаційного закону. Це оновлення трьох типів даних протягом 60 днів. Це електронна пошта за наявності, мобільний телефон і фактичне місце проживання. Зараз існує три способи оновлення таких даних. Це повністю рівноцінні способи. Застосунок «Резерв Плюс» підтягує інформацію з реєстру оберіг, який є основним джерелом даних, правди щодо військовозобов'язаних і яким користується саме ТЦК. З 18 червня в «Резерв Плюс» також з'явилася можливість отримати цифровий військово-обліковий документ. За тиждень цією функцією скористалося понад 1 мільйон українців, зазначила Катерина Черногоренко. Крім того, нещодавно у додатку з'явилася можливість виправити свої дані онлайн. Іноді виникає ситуація, коли в паперовому документі коректні дані, а в електронному – ні. У такому випадку ми радимо зателефонувати до ТЦК або залишити звернення по стосунку «Резерв Плюс» через відповідну функцію. Можливість виправити дані онлайн створена для двох випадків. Наразі це останнє наше оновлення. Якщо ви військовослужбовець, але в додатку зазначено, що ви досі на обліку. Якщо ви військовозобов'язані, отримали сповіщення про те, що ваші дані не знайдені. Загалом з 18 травня за допомогою «Резерв Плюс» свої дані оновили 1,8 мільйона українців. З них 244 тисячі – жінок, сказала Катерина Черногоренко. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.